Боротьба із незаконними кіосками у Дніпрі триває. У міській раді наразі розробляють положення про зміну тарифікації за користування територією міста. Вартість оренди комунальної землі під малі архітектурні форми у центральних районах вже навесні збільшиться у 5-10 разів. Інспекція з питань благоустрою сподівається, що це допоможе звільнити центр Дніпра від кіосків. За 2017 рік демонтували близько 600 незаконних МАФів. Процедура їх узаконення доволі складна, адже споруда має відповідати певним параметрам. У результаті підприємець має отримати так званий паспорт прив'язки, що на його основі інспекція видає договір оренди. Глава ПО розробляє типові проєкти кіосків. Тобто ми будемо ходити від того рознобою. Паспорта прив'язки будуть отримати тільки ті кіоски, які будуть відповідати цим проєктам. У них буде якась своя візуалізація. И все киоски, которые не будут подходить под эту визуализацию, они также будут убираться с территории города.